будемо піднімати це питання на сесії 11 серпня, яка відбудеться. Буде сесія 11 серпня, буде дуже багато питань, гарних, негарних, як завжди. Да, будемо визначатися, будуть питання внесені змін до бюджету. Моя особиста думка, ну, як фахівця, да, як депутата, як чиновника, от, що перехід на Україні сьогодні треба відремонтувати за бюджетні гроші. Просто зробити нормальний ремонт хоча б вхідної групи, тобто сходинок. Тому що вони загрожують небезпеці наших мешканців. Зробити ремонт вхідної групи за рахунок бюджетних коштів. Провести тендер, не просто зробити без тендер, як зараз це багато все робиться. Провести конкурс, визначити підрядника відповідального. Він зробить цей ремонт. За бюджетні кошти оплатити йому ці роботи. А коли з'явиться той інвестор, підпише угоду чи щось інше, тобто йому сказати, ти повертаєш ці кошти до міського бюджету. І переход буде більш-менш сучасний, відремонтований і безпечний, головне, для людей. І інвестор відшкодує кошти бюджету, тому бюджет нічого не втратить. Процес ОСББ триває по всій країні, але в Чернігові він, на жаль, він не рухається так, як рухається в інших містах. Тому що, на жаль, зараз в Чернігові взагалі мало що рухається. От. Тому що є проблеми з різними причин, да. Когось освіта не відповідає, кого досвіду ще немає, кого щось інше. Тобто зараз іде тренувальний період. Але експеримент проводиться на людях, тому ну, це не дуже гарно. Але ми ж про це теж розповідали, як політична сила, я ж на край. Ми казали, що у нас команда фахівців, у нас команда людей, які чогось досягли в своєму житті, вони багато чого бачили, вони багато чого зробили. Вони керівники підприємств, директори шкіл. Головні лікарі. Вони в своєму житті багато що зробили. Люди обрали гроші. Які питання? Які питання над людьми проводиться експеримент? От і все ж. Да, але в будь-якому випадку позитивні зрушення будуть. Тому що на рівні держави, другий рік вже, запроваджена зовсім інша модель. От йде децентралізація, це дуже гарно. Під децентралізацією йде зміцнення місцевого самоврядування, фінансова кров, ну, фінанси – це кров. І от більше фінансів кожного року у місцевого самоврядування, більше фінансів у міста Чернігова. І тому місто в будь-якому разі воно буде змінюватися.